цьому році із-за корупції політичної в парламенті України було зірвано повністю державне оборонне замовлення і програму модернізації Збройних сил. У бюджеті цього року передбачалось більше 6 мільярдів гривень із спецфонду, який за рахунок арештованих коштів Януковича. Це оточення Януковича, всі ці Арбузови, всі ці Клюєви, всі ці Курченки, які зараз прекрасно себе почувають в Російській Федерації з вкраденими грошима. Вони зараз просто фінансують оцих так називаємих, як їх там називають, грантожерів. До речі, попередній закон, який там критикували, в тому числі так називаємо єврооптимісти, він був практично слово-слово переписаний з латвійського, по якому латвійський бюджет вже отримав кошти. Я щось не чув, щоб Євросоюз робив гучні заяви, що це не закон. Це закон, тому що в кожній країні Євросоюзу є такий закон. Але я дуже вдячний особисто міністру юстиції, я дуже вдячний особисто прем'єр-міністру, які проявили ініціативу, які розробили закон разом з депутатами, з фахівцями і з експертами Європейського Союзу в рамках цивільної конфіскації. Да, є заключення відповідне, завтра воно буде презентовано. Кабмін сьогодні схвалив цей закон, він буде вноситися в парламент. Я знаю, що по цьому закону трошки довша процедура. Але, в принципі, ми, звичайно, будемо голосувати і підтримувати, тому що оці кошти Януковича, ну я не знаю, ну кого ще переконувати треба, що їх треба відділити. Вони вкрадені в нас, так? І в цих коштів є два варіанти. Або ми їх повернемо державі Україна, або те, що за кордоном, за кордоні держави, на території якої вони зберігались, повернуть у себе бюджет, або в мене вже чітка є враження, що вони вже там реванш собі намалювали, їм ще треба там протриматись пару років, і тоді вони всі сюди повернуться, заберуть свої кошти назад і далі будуть там розказувати про покращення життя. Ну так вони собі фантазують. Ще раз хочу сказати, пророблена величезна робота. Я абсолютно переконаний, що цей закон має всі шанси бути прийнятим парламентом. Голоси знайдуться? Ну, мені буде дуже важко. Я погано собі уявляю, як люди, які живуть на гранти того ж Європейського Союзу, не будуть голосувати за закон, який підтриманий Європейським Союзом. Мені дуже важко буде, я не розумію, як фракція самопомочі знайде ще аргументи, щоб не голосувати за цей закон. Якщо єврооптимісти, ці всі Лещенки, Найми та інша там ця вся команда, так сказати, якщо вони не підтримують закон, який офіційно підтримує Євросоюз, то їм не треба називатися єврооптимістами. Їм треба називатися партією улюбленців Курченка чи Григорішина, чи кого там ще.